У 17 містах України напередодні люди вийшли на марш, аби заявити права тварин – не порожні слова. Покарання за знущання з чотирилапих має бути невідворотним. Лише у Києві до акції долучилося близько 5 тисяч містян. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Вони вийшли на марш, аби заявити за права тварин, є кому боротися. А знущання з чотирилапих не залишиться безкарним. Цією акцією тисячі українців закликають владу запровадити нарешті дієвий механізм боротьби із живодерами. Активісти кажуть, хоча де-юре законодавство існує, де-факто воно не працює. За законом посилюється відповідальність за жорстоке ставлення до тварин. До 8 років позбавлення волі забороняються пересувні звіринці, тобто пересувні цирки. Інше питання, що всі плювати хотіли на цей закон. Цирки продовжують гастролювати. Живодерів не можуть посадити. Мова йде, наприклад, про догхантера, якого звинувачують у вбивстві понад тисячі безпритульних собак. І хоча чоловік сам хизувався своїми подвигами, судова справа проти нього рухається дуже повільно, кажуть активісти. Або інші приклади. Чоловік викидає кошеня з 13-го поверху, аби покарати свою доньку. А в одному із столичних пересувних цирків раптово гине молодий жираф. І це лише маленька частинка усіх випадків знущання з тварин в Україні. Пока у нас не буде нормального відношення к животным, у нас не буде нормального відношення к людям теж. Люди забувають про важливість того, що ми маємо співіснувати. Співіснувати, а не ставити себе вище. На всеукраїнський марш активісти вийшли разом із тими, хто безпосередньо відчув людську жорстокість. Ця тваринка була знайдена на цій неділі, була викинута. Вона бігала по дорозі і шукала своїх господарів, але вона їх не було. Со мной Эбби, когда было ей 14 лет, когда ее уже использовали, и она уже перестала давать дорогих щенков, ее просто выбросили в приют в коробке. Так делать нельзя, именно Эбби пришла рассказать за тех, к сожалению, которых уже с нами нет. Зоозахисники впевнені, громадськість уже готова дорослішати, тож продовжують боротьбу за захист тварин. Активісти підписали документ з низкою цілей, які вони хочуть виконати до 2025 року. Серед них сприяння створенню зоополіції, заборона використання тварин в цирках та дельфінаріях, їх експлуатація для фотопослуг та експериментів, а ще запровадження дієвої системи покарання за жорстке поводження з ними. Магда Кривов'яз, Іван Матриченко, новини, телеканал Інтер.